Це базилік, вирощений в домашніх умовах, не на вулиці. Лимонний базилік. Він на смак нагадує суміш лимона і м'яти. Дуже смачний. Базилік застосовують в кулінарії в різних соусах, салатах, маринадах. Він корисний, тому що має антибактеріальну дію, протизапальну. Ще добре підтримує роботу травної системи, допомагає при стресі, безсонні, зміцнює імунітет, його застосовують при застудах. Звичайно, він не є замінник ліків, але як допоміжно застосовується. Ще базилік покращує стан шкіри і корисний для зору. Тут багато вітамінів, вітамін А, С, К, мінерали, кальцій, залізо, магній. Взагалі-то базилік допомагає очистити організм від шлаків. Особисто я дуже люблю каву з базиліком.